Конкурс до Верховного суду завершено. Кваліфікаційна комісія обрала 120 нових суддів. Серед них 9 адвокатів, 16 науковців, 91 суддя, 4 кандидати, що мають сукупний стаж. Вперше в історії України кожен кандидат був перевірений на відповідність критеріям компетентності, професійної етики та доброчесності. Вперше в історії до вибору була залучена громадськість, яка мала право вето щодо недоброчесних кандидатів. Новий Верховний суд запрацює восени. З переліком переможців конкурсу можна ознайомитися на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів або на сторінці судової реформи у Facebook. Новий суд. Захист, а не тиск.